ви про любов щось мені казали. Аж до гроба, до неба, якісь хрести. Ви вже вибачте, вухо позакладало цим новітнім вірусом глухоти. Чудернацька хвороба, чуєш, не віриш, чи не хочеш, чи знаєш, воно не варт. Та мені до вподоби цей добрий вірус. Він брехню перетворює в милий жарт. Береже мої нерви, і час, і сили, і зір загострює так, що списане згірш. Розтинає лукаві одежі білі слів, що рядяться в сповідь чи щирий вірш. Вчить сміятись у відповідь і мовчати. Затискати слова, як пташат в руці. І недовіру вкопавши стопом на чатах, пальці завжди тримати у кулаці. Мед не стане отрутою в ніжних жилах? Та ховаюсь від ос, як меди течуть. Пане, ви про любов щось мені казали. Що сильніших за неї немає труд, тобто ліків. Що диво з нічого робить. Що і мертвих верта чи переверта, бо ж не лише до гробу, але й у гробі, і за гробом. О, Боже, ця стрічка Мобі, і моя мобідіківська глухота.